Вже третій день, як окупанти прорвалися на завод «Азовсталь» та штурмують тамтешніх захисників та цивільних. Заступник командира полку «Азов» Святослав Паламар вийшов на зв'язок та розповів, що там тривають кровопролитні бої. Воїни гинуть, проте продовжують виконувати свій обов'язок та захищати Маріуполь. Чорт забирай, проявляють таку витримку і героїзм, що Україна повинна знати, що означає бути вірним батьківщині. В черговий раз росіяни порушили обіцянку щодо перемир'я та не дали можливість на евакуацію цивільних осіб, які продовжують ховатися від обстрілів у підвалах заводу. Особисто звертаюсь до Верховного Головнокомандувача, щоб подбав про поранених солдат, які в страшних муках помирають від неналежного лікування. Дайте можливість забрати тіла воїнів, щоб українці могли попрощатися зі своїми героями. Відтак Святослав Паламар закликав відреагувати належним чином на критичну ситуацію, яка сталася у Маріуполі, і вкотре закликав світову спільноту допомогти евакуювати вцілілих громадян.